Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр. Продовжуємо нашу рубрику «Самий сильний трактор». І після трьох тракторів, таких як Т2, Т30, UMZ6KL і усінічного ДТ-75 Казахстан, я вирішив взяти трактор Т40. Ну, все ж таки, він у мене вдома є, реальний. Так, ну і тут в нас зразу стоїть, ну, просто дуже багато колодок. Їх міг тягнути тільки усінічний Т-75 Казахстан. Я просто попробую, я знаю, що 40-ка не потягне аж ніяк їх, але попробувати можна. Модифікацію ви зможете скачати на даний та інші трактори. У мене в групі ссылка на скачування буде, звісно, в описі під відео. Так, під'їжджаємо, чіпляємо. Ну і буксуємо. О, тут взагалі ні о чому. Блокировку, повний привод, ноль результату, просто двигуна навіть не вистачає, щоб, о, не тягне, взагалі нічого не можна зробити. Якщо Казахстан його все тягнув, то Т-40, ну ви бачите, що в нього виходить, він навіть буксувати не може. Колеса, в принципі, в'їдаються в... От у такому можна погратися. Без шансів. Ну, що ми зробимо? Ми відчіпимо просто деякі колодочки. Так. Аля, оп. Кіш. Тебе поправимо. Мені цікаво, чи щось поміняється, але я сумніваюся. Так. Бур-бур-бур-бур-бур-бур. Ну і УМЗ це тягнув. Хоч якось там ледь-ледь, но тягнув. Сороковка не може. УМЗ все ж таки трохи потужніший, а по вазі набагато важчий. Так. Цю колоду треба теж забрати, думаю, вже повинен потягнути. Так, нібито все зачепив. Ну, в принципі, так як UMS. Ну, де-не-де UMS навіть і краще тягнув, щоб гратися. Не вистачає маси. Сороковці не вистачає маси. Ні, тягне, нормально. Так, ну що тут сказати. Все приблизно як в реальності. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за моїми іншими відео. Підписуйтесь, звісно. Тор прикольно зроблений. Моди, як я вже казав, є і будуть. Ну, може я не зразу всі завантажу. В групу у Фейсбуці. Зможете скачати, перевірити. Дякую за перегляд і до побачення.